Можна вірить другові, чи милій, марить наяву чи у вісні. Білизну червневих ніжних лілій заплітать букетами в пісні. Можна жити, а можна існувати. Можна думати, можна повторяти. Та не можуть душу зігрівати ті, що не палюють, не горять. Люди всі по-своєму уперті. Народившись, помирає кожна. А живуть століття після смерті ті, що роблять те, чого не можна.